Розподіляй на нас, грішних і недостойних рабів твоїх, що святкуємо оновлення чистого храму святителя Миколая, на образ найсвятішої твоєї церкви, тобто самого тіла нашого, що через всехвального апостола Павла ти сподобав назвати храмом твоїм і твердий до кінця віку непохитним, прославлений тобі, сподобай нас, достойно приносити в ньому хвалу і прославлення слави твоїй єдинородному твоєму Сину Господу нашому Ісусу Христу і Святому Твоєму Духу. Розумно з усіма почуттями тими, що планяться тобі в страсті твоєму. Щоб ми стали достойними божественних щедрот і благоприємними для твоєї благості були наші ці моління за нас усіх людей твоїх, які приносяться твоєму немовному усердію. Молитвами пречистої владичиці нашої Богородиці Преснодіви Марії, бо ти святий і Боже наших святих перебуваєш тобі славу, посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу. Нині повсякчас і на віки віків. Нині повсякчас і на віки віків. Аминь.